У попередньому випуску у рубриці «Обличчя влади» ми розповіли про першу заступницю міністра охорони здоров'я Олександру Павленко. З'ясували, що вона займається сумісництвом. Хоч із грудня минулого року працює в міністерстві, не припинила дію свідоцтва на право займатися адвокатською діяльністю. А це порушення одразу трьох законів – про адвокатуру та адвокатську діяльність, про засади запобігання і протидії корупції і про центральні органи виконавчої влади. Олександра Павленко відмовлялася від коментарів для нашої програми, пояснюючи це украй напруженою роботою. Однак після виходу сюжету в ефір час знайшовся і для журналістів, і для написання заяви про припинення адвокатської діяльності. Реакція на наш матеріал була дуже оперативною. Сюжет про те, що Олександра Павленко займається сумісництвом, вийшов в ефір увечері 5 березня. А вже вранці перша заступниця міністра виклала на своїй сторінці у Фейсбук фотодовідки про те, що вона подала заяву до Ради адвокатів Київської області на припинення адвокатської діяльності. Більше того, в пані Павленко знайшовся час не лише для подання заяви, а й нарешті для спілкування із журналістами. Перш за все, вона відреагувала на закиди Центру протидії корупції про те, що вона лобіює інтереси власника фармхолдингу «Дарниця» та депутата Гліба Загорія. Нагадаємо, активісти заявили, що її правки до законопроекту про закупівлю ліків через міжнародні організації збігаються із текстом законопроекту, поданим паном Загорією. Павленко прогнозовано все заперечує. Наше критичне зауваження стосується абсолютно всіх трьох законопроєктів. Тому стверджувати про те, що наше критичне зауваження якимось були враховані, якимось ні, насправді не можна. Це просто чутки, які розносилися, ну, можливо, через те, що комусь це було цікаво. Із паном Загорієм ви спілкуєтесь в останній час? Я знаю цю людину. Ну, які у вас відносини? Не знаю, які. Я колись була адвокатом цього заводу. Фармзаводу «Дарниця». Все. І найголовніше, Олександра Павленко фактично визнала, що займалася незаконним сумісництвом, подякувала схемам за уважність, мовляв, тепер все гаразд. Заяву в Раду адвокатів подала. Ну, скажіть, ви свідомо чи не свідомо не подавали цієї заяви на припинення адвокатської діяльності? Ну, по-перше, хочу сказати, що вдячна громадському контролю, що зауважили. На все не вистачає часу, тому що кожен день праця йде. Але при тому вона дуже оптично висловилася про особисту відповідальність за порушення одразу трьох законів України, обмежившись словами, що в цьому немає нічого такого. Чи може бути тут якась відповідальність за такі речі? Ну, бо ми мали такі історії з власником, якого позбавили мандату. До речі, ви теж працювали в юридичній фірмі. Були, тому для того, щоб ця історія не розвивалася, я зупинила і звернулася до органу. Я думаю, що нічого такого.